9 на годинниках. Неспокійний ранок. Починаємо новини. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Окупанти знову масово атакували Україну. Близько 4-ї почали пускати ракети з літаків стратегічної авіації Ту-95 з Каспійського моря. За даними повітряних сил ЗСУ, бомбити Україну летіли 23 крилаті ракети типу Х-101 і Х-555. 21 повітряну ціль силам ППО вдалося збити. Знищили і два ворожих безпілотники. По цілях окупантів відпрацювали бійці повітряних командувань «Центр», «Схід» та «Південь». Розтрощили багатоповерхівку, вбили там людей, що спали і спалили автівки. Такі наслідки ракетної атаки ворога по Умані на Черкащині. Станом на 8:30 ранку відомо вже про 4 жертв, 3 дістали з-під завалів, і ще одна людина померла в лікарні. 17 мешканців поранені, ударом зруйновані кілька поверхів багатоквартирного будинку. Очільник Нацполіції пише про 3 пошкоджені висотки та влучання 2 крилатих ракет. Також понівечені складські будівлі, зараз триває рятувальна операція. Коли не думала, що таке може бути, а ракета попала в наш дом. Ми всі в крові, я не знаю, всі стекла вибило. А тут спали діти, добре, що ми всі живі. Ми всі в крові. Я вас ненавіджу, І станом на зараз ви можете бачити картинку наживо. Це Умань, Черкаська область. Зараз, вочевидь, ви бачите, як, або побачимо, можливо, як розбирають завали розбитого будинку. Я нагадаю, що сьогодні вночі, а точніше під ранок, Росія атакувала Україну ракетами, і 2 ракети влучили ось в цю багатоповерхівку, яку ви зараз бачите просто на своїх екранах. Нас журналіст Назар Войтенков вже прямує на ось це місце російської терористичної атаки, саме до Умані. І ми очікуємо на включення з місця події від нього вже найближчим часом. Тому залишайтеся з п'ятим, щоб дізнатися усі подробиці цієї трагедії першими. Дворічна дівчинка, її мама загинули через російську атаку по Дніпру. Ворожа ракета влучила у приватний будинок. 3 людей поранені, чоловіка та жінку ушпиталили. І ще один чоловік лікуватиметься амбулаторно. За даними голови ОВА, ракети російських терористів зруйнували будівлю приватного підприємства. Там палала пожежа, її оперативно загасили. Станом на 8 ранку надзвичайники намагалися приборкати ще одну пожежу на будівельній базі. Полум'я охопила 400 квадратів. Його вдалося локалізувати. Постраждала там 70-річна жінка. Лікарі надали їй допомогу на місці. Над Дніпропетровщиною цієї ночі збили аж 7 крилатих ракет. Тож, ракетна атака після 51-го дня тиші. Загарбники ціли також по Києву і по області. Попередньо 11 ракет знищили наші захисники над столицею. Про це зазначає начальник міської військової адміністрації Сергій Попко. Крім того, влучили у 2 дрони противника. Через падіння уламків перебита локальна лінія світла в Оболонському районі, пошкоджене дорожнє покриття, постраждалих немає. Натомість в Українці на Київщині 2 травмованих, про це інформує міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Постраждала дитина, її шпиталізували в Охмадит. За даними ОВА, залишки російської ракети влучили в багатоповерхівку. Горіла пожежа, там пошкоджені квартири на 5-му та на 6-му поверхах. Ну, а на фронті окупанти не припиняють штурмувати 3 напрямки. Активно сунуть на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. Минулої доби українські захисники відбили там 65 атак. В епіцентрі бойових дій міста Бахмут та Мар'їнка. Росія продовжує терор і мирного населення. Напередодні завдали 8 ракетних та 31 авіаційний удар. Авіабомби скинули на жителів Сумщини та Миколаєва. Водночас авіація Сил оборони 7 разів атакувала позиції ворога, а також завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника.
540 рашистів більше не візьмуть до рук зброї. Минулої доби їх знищили українські захисники. Загалом від початку Великої війни наші воїни ліквідували 189 тисяч 460 окупантів. Істотно поменшало у загарбників і військової техніки. Три бойові броньовані машини росіян перетворилися на залізяча. Українські армійці подбали про знищення 18 артилерійських і однієї реактивної системи залпового вогню ворога. Менше в окупантів стало систем ППО на одну установку. Ну, а в українське небо більше не злетять 6 ворожих дронів. Порідшав і військовий автопарк росіян. Відтепер не заведуться 14 їхніх автомобілів і одна машина спецтехніки. Росіяни змінили тактику ракетних обстрілів, щоб обійти українську ППО. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. 27 квітня рашисти завдали 4 ударів калібрами по Миколаєву. Окупанти використовували різну висоту пуску, особливості місцевості та багато разів змінювали траєкторію, щоб засобам ППО було складніше їх перехопити. На думку фахівців, так росіяни ще й економлять свої високоточні ракети. Водночас московити зберігають здатність відновити ракетний терор. Його на деякий час припинили після того, як атака на українську систему енергетики провалилася. За оцінками Заходу, Україна зможе здійснити успішний контрнаступ, і це не дасть Кремлю змоги відпочити і відновити сили. Через це серед російського командування наростає тривога. І станом на зараз ми повертаємося знову до трагедії в Умані. Відомо, остання інформація, загинуло вже 6 людей, 9 людей поранено. Це внаслідок ракетної атаки. Це Умань, багатоповерхівка. Вночі, точніше під ранок, тут був прильот. Зараз ми бачимо картинку наживо, як працюють, вочевидь, рятувальні служби. Була інформація про те, що, можливо, люди і досі перебувають під завалами. Тож будемо спостерігати за цією інформацією і паралельно на місце події, тобто сюди, в Умань, поїхав наш кореспондент Назар Войтенков. Я думаю, що за першої ж нагоди ми зможемо з ним зв'язатися, і ви побачите наживо, що відбувається там, почуєте коментарі тих людей, які пережили цю ранкову трагедію. Тому залишайтеся з п'ятими, не перемикайтесь. Депортація та насильницьке переміщення українських дітей на територію Російської Федерації є геноцидом. Це визнала парламентська асамблея Ради Європи і закликала Міжнародний кримінальний суд розглянути можливість покарання за цей злочин. Відповідну резолюцію ухвалили на весняній сесії ПАРЄ. Рішення привітав український омбудсмен Дмитро Лубінець. З його слів, у документі зазначено, що РФ нав'язує дітям російське громадянство, а це призводить до порушення їхнього права на особистість, сприяє незаконному усиновленню українських дітей російськими родинами. Минулого місяця Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського президента та уповноваженої з прав дітей Московії Марії Львової-Білової. Їх підозрюють у воєнному злочині, незаконній депортації населення, зокрема дітей з України до Росії. Видача ордера означає, що країни, які є учасницями Міжнародного кримінального суду та ратифікували Римський статут, повинні заарештувати Путіна та Львову-Білову, якщо вони з'являться на їхній території. Втім, ймовірність судового розгляду залишається невеликою, оскільки суд не може проводити слухання заочно. Президент Туреччини Реджеп Ердоган і диктатор Росії Путін обговорили зернову угоду і війну в Україні. Розмова відбулася по відеозв'язку. Глава Туреччини припустив, незабаром можуть створити робочу групу для реалізації нових ініціатив щодо російсько-української війни. Про це звітує прес-служба Ердогана. Про які ініціативи йдеться, не пояснюють. Обидва президенти також дистанційно долучилися до церемонії відкриття першої в Туреччині атомної електростанції Акую. Її збудував Росатом. Напередодні на об'єкт завезли перше ядерне паливо. На відкритті АЕС був присутній голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Під час виступу він згадав про Запорізьку атомну електростанцію, закликав світових лідерів запобігти аварії на українській АЕС. І ще три корпуси Києво-Печерської лаври перевірила комісія Міністерства культури. Йдеться про дім лаврського паломника. Як виявилося, намісник Павло облаштував там готелі. Останніми тижнями туди заселили учасників молитовного стояння. Під час роботи комісії працівники монастиря виштовхали оператора П'ятого каналу за двері. Чим усе завершилося, розкаже Ганна Рибалка.
Києво-Печерська лавра «Ранок» біля духовної семінарії. Єромонах Рафаїл разом зі студентами хизуються, як тут господарюють. Ви можете побачити квіти, ви можете побачити насадження і так далі. Це люди, які займаються цією територією. Але у четвер семінаристам не до тюльпанів і троянд. У сусідній корпус саме зайшла комісія Мінкультури. Аби московський патріархат не заважав працювати, як це було раніше, біля церковної крамнички за 20 поліцейських. Ми не збираємося, якщо нас звідси виведуть, я не знаю, ті люди, які там стоять, то тоді тюльпани в наступному році не розквітуть. Але й далі квітне бізнес намісника лаври Павла Лебедя. В корпусі під назвою «Лаврський паломник» працівники заповідника та міністерства виявляють готель. Виглядає це саме як готель, тобто всередині комфортні номери. За нашою інформацією, тут мають перебувати монахи. З іншого боку – їдальня. Що вас перевіряють, тут розкажіть. Комісія технічний стан, передача, інвентаризація буде, по-видимому. На прилавку паски, гарячі пиріжки, салати і водичка, благословенна Пашею Мерседесом. 200 гривень за пляшку. А виручка куди йде з цієї кав'ярні? Ну, в общем-то, ми здаємо в касу все. Касу чого? Лаври і казначей приходять. Главне, монастиря чи заповідника? Ні, монастиря. Ми ще в монастирі. Ми заявлення писали на отця Павла. Ну, в готелі я живу. Отут, так? Да. Живете в готелі тут, так? В готелі? Так, як би. Це не дуже важливо, я думаю. В іншому корпусі теж готель. Оголошення на дверях свідчить. Кімнати лише для учасників молитовного стояння. Зняти їх нашій камері заважає ось цей чоловік. Чого вони знімають? Покажіть мені свій дозвіл на зйомку. А чому я маю вам щось покажіть показувати? Мені, покажіть мені. Чому я маю вам щось показувати? Покажіть дозвіл. Так, а хто ви? Ви не назвались. Кому я маю щось показувати? Хто такий представник Києво-Печерської лаври? Натомість групу молодиків сюди пускають. Кажуть, це свої. Вони від лаври знімають матеріал для того, щоб... А я від п'ятого каналу знімаю матеріал. Всередину безперешкодно потрапляє і ось цей парубок у чорній кепці. Напередодні він заперечував, що працює чи вчиться в лаврі. Доброго дня. А ви відвідувач, семінарист? Ні, я відвідувач лаври, прихожанин. Три корпуси ми обстежили. Це корпус 54, 56, 57. Представники саме монастиря. Це не просто не встановлені люди монастиря. Не вчиняли ніяких перешкод для того, щоб ми могли працювати. Опечатувати готелі комісія не стала. Служби московського патріархату тривають і в теплому храмі. Попри те, що це одна з 9 споруд, які вже повернули в користування державі. Журналіста та оператора звідти виштовхує місцевий священник і викликає поліцію. А чому ви закриваєте храм? Ви ж викликали поліцію. Я буду ждати тут. Так давайте тут будемо чекати. Ви на вулиці подивіться. Ми самі вирішимо, де ми будемо чекати. Ви нас виганяєте звідси? Скажіть. Давайте, виходіть. Ви нас виганяєте? Так, да, я закриваю храм. Тут посторонні, коли храм закрити не можна. Це держмайно, ми можемо тут працювати. Хорошо, от у мене ключі поки. Давай, виходіть. Як ви говорите до нас? Ну, чого ви штовхаєте оператора? Зараз ми на вас викличемо поліцію. Після приїзду поліції батюшка став гостинніший. Я не заборонявся, я просто закривав храм. Тому що зараз робоче время закінчується. Людям тут можна знаходитися, так? П'ятий канал написав заяву про перешкоджання роботі журналістів на території національного заповідника. Ганна Рибалка, Марта Шикола, Олексій Іванченков та Микола Довгий. П'ятий канал. Московські попи поза законом на Житомирщині заборонили діяльність УПЦ МП. Відповідне рішення ухвалили на засіданні обласної ради. Водночас депутати проголосували за звернення до Верховної Ради. Просять якнайшвидше затвердити два законопроекти, які регулюють питання московського патріархату в Україні. Окрім цього, у Броварах припинили дію договорів на користування землею для УПЦ МП. Йдеться про 4 ділянки, на яких розташовані 5 храмів. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці заступник голови Броварської районної ради. Також у Чернівецькій громаді УПЦ МП заборонили користуватись 20 земельними ділянками на території громади. Серед переліку є, зокрема, і Свято-Миколаївський храм на вулиці Руській, чоловічий монастир Гореча та жіночий монастир на вулиці Буковинській. Тепер відповідне рішення має ухвалити і суд. Раніше московський патріархат заборонили вже в Рівненській, Хмельницькій, Волинській, Львівській областях та деяких громадах Черкащини.
Де торік проходила лінія фронту, нині засівають соняшником. У південній частині Криворізького району, яка межує з сусідньою Херсонщиною, фермери активно працюють на майбутній врожай. Але цьому передувала масштабна робота з розмінування, адже після ворожих обстрілів поля лишилися засіяні боєприпасами, зокрема уламками ракет «Смерч» та урагани з касетними елементами. Як відбувається посівна, бачили наші регіональні кореспонденти. Ще рік тому на ці поля на кордоні з Херсонської області рясно прилітали орківські снаряди та касетні боєприпаси. А нині ця територія повертається до звичного агрожиття. Фермери нині тут засівають соняшник. В управлінні цього фермерського господарства 10 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Частина на Дніпропетровщині, інша на півночі сусідньої Херсонщини. Саме цими полями проходила лінія розмежування. Снаряди прилітали з обох боків. Щоб фермери почали їх обробляти, саперам довелося знешкодити від боєприпасів 4 тисячі гектарів земель. Кажуть, зустрічалися як нерозірвані снаряди, так і залишки ракет та касетні елементи від смерчів та ураганів. З перших днів війни ми попали під шквальний обстріл. Лінія оборони наших ЗСУ проходила по нашим полям. Орки стояли буквально через одне поле від нас. Вони проходили по лінії Херсонської області. Обстрілів просто було безмежно багато. Посівна розпочалася в прошлому році восени. Почали сіяти озиму пшеницю, озиму ячмінь, озиму ріпак. За роботу взялися тільки сапери, обстежили всі поля та позбирали залишки вибухівки. Завдання тракториста Олега – засіяти соняшником поле площею 100 гектарів. В основному труднощі були після розмінування. Необроблені вовремя поля. Зараз погода не дозволяє вовремя зайти, обробіток, ґрунту зробити. Був сезон дощів, не дозволяло працювати, забивається, горне. А зараз більш-менш наладилося, то працюємо. Олег працює в аграрній сфері вже понад 35 років. Пішов стопами родичів, батьків, діда та прадіда. Каже, вони працювали на цій же землі, але технології відтоді змінилися. Щоб земля краще родила, її треба удобрювати. Фермери кажуть, за минулий рік деякі добрива здорожчали мало не втричі, тому доводиться заощаджувати. Ну, смотря на яке поле, по 50 кілограм на гектар, смотря куди, скільки поле. Є 100 гектар, 120, 80 гектар поле, по-разному. Сульфат амонії добрило, 7 літра, на соняшник, рапс. Активна посівна кампанія на Криворіжжі розпочалася цього тижня. Аграрії сподівалися вийти на пару тижнів раніше, але завадила погода. Нині доводиться надолужувати згаяний час. Посіяно всієї території майже 9%. Це велика кількість, і зараз із-за погодних умов тільки розпочались посівні кампанії соняшникових культур. То я впевнений в наших сільхозвиробниках. Територія Криворізького району має майже 200 тисяч гектар орних, і які всі оброблені нашими сільхозвиробниками, і всі вони будуть засіяні. У планах аграріїв після соняшника встигнути засіяти ще й просо. Головне, щоб дозволила погода. Олександр Фефілатів, Максим Морашов, Дніпропетровщина, 5 канал. Японський пенсіонер, який понад півроку жив у харківському метро, відкрив кафе, де задарма пригощає малозабезпечених містян. Там можна пообідати, в меню завжди перші, другі та треті страви. До закладу шикуються черги з людей, які потребують такої підтримки. Оксана Нечипоренко побувала в кав'ярні і поспілкувалася з волонтерами і з власником. Ця кав'ярня відкрилась тиждень тому, а вже збирає сотні містян щодня. Його власник – волонтер з Японії Фумінорі Цучіко. Війна ще не закінчилася, і багато людей не працюють, голодують, мають багато проблем. Я подумав, поїсти треба, бодай, раз на день. Це кафе безоплатне. Тут можна поїсти щодня. До Харкова Фумінорі приїхав понад рік тому. Дізнався про людей, які ховаються від ворожих обстрілів міста у метро. Протягом 7 місяців він там
підгодовував мешканців та розважав дітей. Коли підземка відновила роботу, волонтер роздавав продукти малозабезпеченим містянам. Відтоді співвітчизники японця почали переказувати йому гроші на підтримку харків'ян. Завдяки цьому він відкрив благодійну кав'ярню. Японці кажуть: «Фумі, підтримуй. Я тут сам один, але я вільний, і мені допомагають українці. Наталія, Олена, Люда, багато-багато». Як ви думаєте, якщо ми завтра приготуємо суп з пшенічки, макарони з подлівкою і м'ясо чаю компот, вам подобається це пропозиція? Наталія Грамма познайомилася з Фумінорі саме у харківській підземці. Згодом допомагала йому у волонтерстві. Нині керує справами кав'ярні. Ми ж жили в метро, і він сказав: «Я хочу десь тут, щоб люди, які нас знають, приходили кушати». Ну і так вийшло, що не тільки хто нас знав, а ще багато-багато інших, нас знають, йдуть, всі довольні, всі щасливі. Гарячий обід зараз собі не кожен може дозволити. І він дуже радується, коли люди хоч щось їдять днем. Це бульон у нас буде. Частина персоналу – це люди, які мешкали разом із благодійником у метро. Решту знайшли за оголошенням у соцмережах. Я працювала в Дніпрі спочатку, теж там волонтером, теж готували ми обіди, теж точно так же допомагала на кухні. Потім приїхала сюди. Борщі, рассольники, каші, макарони, вчора було рагу, ну все з м'ясом, тефтелі були, булочки випікаємо, тобто компот варимо, чай, ну коли що у нас. Поки адміністратори закладу планують страви наступного дня, офіціянки у кав'ярні буквально збиваються з ніг. У день відкриття тут нагодували 200 людей, а за тиждень кількість відвідувачів зросла вдвічі. Люди записуються і ось беруть, хто хоче тут покушати, хто хоче з собою взяти. Ну, якщо так. Скільки сьогодні людей записали? Десь около 500 вже, я так розумію. Там просто трохи у нас неправильно записувалось, ну, десь так. Безплатно пообідати в Фумі-кафе, так називається заклад, можна з 12 до 3 години дня. Серед відвідувачів переважно пенсіонери. Все прекрасно. Спасибо. До этого он здесь на рынке молочко людям бесплатно раздавал, хлебушек, он молодец. Значит, вижу рис, так, заправка томатная и мясо какое-то и рис и салат. Салат. Мне очень необходимо. Мои повара очень далеко отсюда, а я такой повар, что если что-то изготовлю, то потом спасать придется медикам уже. У закладі кажуть, уже планують розширятися. Нині ж не вистачає рук, аби нагодувати усіх нужденних. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будемо говорити про атаку росіян ракетами. Не перемикайтеся, залишайтеся з нами.